7 на годинниках. Час поговорити про перші новини п'ятниці. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. 7 порушень режиму тиші зафіксовано на Донбасі минулої доби. Бойовики з мінометів 120-го калібру вдарили по оборонцях Опитного, а з 82-х мінометів – по оборонцях Павлополя. Неспокійно було і поблизу Світлодарська, Водяного, Причепилівки, Пісків та Верхньоторецького. Там терористи гатили з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Держсекретар США Ентоні Блінкен має прибути в Україну наступного тижня. Про це він сам розповів в інтерв'ю телеканалу CBS. Нагадаю, раніше Білий Дім повідомив про намір спорядити очільника Держдепу в Україну у травні. Зупинити імпорт російських нафти і газу до ЄС, відключити Росію від системи SWIFT та ввести санкції проти наближених до російської влади олігархів. Напередодні Європарламент ухвалив жорстку антиросійську резолюцію. Депутати пропонують ужити цих заходів в разі прямого вторгнення Росії в Україну. Також вони вкотре наголосили на необхідності зупинити будівництво газопроводу «Північний потік-2» та спірних атомних електростанцій «Росатомом». Окремо євродепутати наголосили, що на тлі загострення ситуації на сході України дружні країни мають надати їй оборонну зброю. Сьогодні до України доправлять 500 000 доз китайської вакцини CoronaVac. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Загалом за контрактом заявлено майже 2 000 000 доз. Безоплатні тести та скасування карантину після подорожей – такі привілеї, на думку євродепутатів, має надавати зелений цифровий сертифікат. Європарламент представив свій концепт коронавірусної перепустки. Коли вона запрацює і в якому варіанті, розкаже Олена Абрамович. Зелений цифровий сертифікат, який у народі називають ковідним паспортом, наразі в Брюсселі питання номер один. До червня і літніх канікул залишився якийсь місяць, а євроінституції досі не узгодили, як саме має функціонувати цей документ. У Європарламенті його розглядають за терміновою процедурою. Шенгенська зона, яка гарантує фундаментальне право громадян ЄС на вільне пересування, постала перед загрозою існування. Без вільного пересування немає і Євросоюзу. Не буде й економічного та соціального відновлення після тієї шкоди, яку спричинила пандемія. Робота у політичних групах на цю тему просувається шаленими темпами, запевняють євродепутати. От тільки в Єврокомісії, де, власне, імплементують у життя усі ухвалені парламентом ініціативи, не завжди погоджуються з реальністю висунутих ідей. Найбільший камінь спотикання між Єврокомісією і Європарламентом – це додаткові національні обмеження. Парламент проти них, бо навіщо тоді спільна європейська схема, якщо країни-члени зможуть будь-коли проігнорувати сертифікат і запровадити додаткові заходи. Парламент наполягає, якщо вже ухвалювати єдиний для усіх зелений сертифікат, то ніхто не повинен потім вимагати від власників цих документів відсиджувати тижні карантину після подорожей. Ще одна вимога – вплинути на вартість тестів. Більшість країн наразі вимагають оплачувати тестування самостійно, якщо поїздка не нагальна. У Бельгії, наприклад, такий тест коштує 50 євро. Країни-члени не мають права робити дискримінаційний поділ на вакцинованих і невакцинованих людей. Те ж саме стосується людей із негативним тестом, які одужують. Не має бути і дискримінації між багатими і небагатими людьми, тому тести повинні бути безкоштовними та доступними для всіх. У Єврокомісії нарікають, не мають аж такого впливу на уряди країн, як і на приватні фармкомпанії та ціну тестів. І закликають євродепутатів якомога швидше піти на компроміс. Якщо ми зможемо угодити усе на політичному рівні, технічне рішення буде готове вчасно. Якщо ж цього не зробити, ми ризикуємо отримати безліч несумісних національних рішень. А ще є загроза розповсюдження підроблених документів, а разом з цим і поширення вірусу та недовіри громадян. І поки в Брюсселі шукають компроміси, ряд країн уже пішли своїм шляхом у питанні коронаперепусток. Свої зразки сертифікатів для реєстрації щеплень уже розробили Естонія, Литва, Греція, Іспанія, Німеччина та Франція. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
ООС радять не поспішати зі скасуванням карантинних обмежень. Представники організації кажуть, нинішні темпи вакцинації недостатні, а нові штами ковіду поширюються швидше за звичайні. Тож скасування карантинних обмежень може призвести до нового сплеску інфікувань, як в Індії. Там, нагадаю, вже тиждень щоденно фіксують понад 300 тисяч нових заражень. ООС кажуть, усе через масові зібрання на свята, низький рівень вакцинації та заразніші штами. Допомогу Індії надсилають країни ЄС та США. Щонайменше троє людей загинули, майже сотня поранені внаслідок стрілянини на кордоні Таджикистану та Киргизстану. Серед загиблих 12-річна дівчинка. Конфлікт спалахнув на прикордонній ділянці в Баткетській області Киргизстану, поблизу водорозподільної станції. Її збудували ще за СРСР, а нині користуються жителі обох країн. Сварки через воду там відбуваються щовесни. В Таджикистані вважають, що киргизька влада розподіляє воду нечесно. До конфлікту місцевих долучилися прикордонники. За деякими даними, навіть задіяли міномети. Наразі сторони погодилися припинити вогонь та сісти за стіл переговорів. Північно-Атлантичний альянс почав виведення військ із Афганістану. На території країни перебувало майже 10 тисяч військових країн НАТО. Очікують, що процес завершать до 11 вересня, 20-ї річниці терактів у США, після чого Штати почали вторгнення до Афганістану. Раніше Джо Байден заявив про виведення американських солдатів із країни та закликав покласти край найтривалішій війні Вашингтона. Рішення було ухвалене попри побоювання, що це може дозволити талібам відновити владу в країні. До Афганістану повернули пам'ятки, вивезені контрабандою під час війни. 33 артефакти, датовані від 2 до 10 століть нашої ери, американській поліції передав антиквар із США. Тепер їх реставрують та невдовзі виставлять у Національному музеї. За словами урядовців, за останні 20 років їм вдалося повернути в країну понад 10 тисяч старожитностей. Воєначальники розкрадали та вивозили їх за кордон впродовж 4 десятиліть війни. Чистий четвер напередодні відзначили християни східного обряду. За традицією, саме цього дня господині печуть паски – великодній хліб. У кожної свої рецепти та секрети. Наша Жанна Дучак вирушила у віддалене село на Прикарпатті, аби дізнатися таємниці гуцульських майстринь. Ми зараз на Гуцульщині, гірське село Космач. Воно не тільки найбільше на Прикарпатті, а ще й славиться тим, що його мешканці ревно дотримуються і бережуть народні традиції. І особливо тут шанують Великдень. Космацькі господині беруться за випікання пасок, приступають до роботи вдосвіта. Поки ми добралися до хати пані Наталі, вона вже замісила тісто і поставила на піч підходити. В тісто пані Наталя додала 25 збитих до легкої піни яєць, тому воно дуже жовте. Далі на теплому молоці розвела дріжджі і додала трохи теплого масла і маргарину. На самім маслі, каже господиня, паска може сісти. Замішуємо, довго треба місити, довго кількоє сили. Чим більше місиш, тим краща паска. Космацьку паску не сплутати з жодною іншою. Вона має бути дуже файно зібрана зверхи. Космацька паска має дрібоньку всякого там зозульок, тих, що я вам казала, оце є космацька паска. Того, що Космач таке село веселе, дрібоньке, кольорове. Розклавши тісто у форми, господиня розпалює піч. Використовує лише букові дрова, бо дають найбільше жару. Та найбільше часу, каже жінка, потребує оздоблення маленькі фігурки із тіста, якими паску прикрашають зверху. Тож на допомогу покликала свекруху. Це зазульки, треба розшукати тоненько тісто, бо як грубе, то воно дуже виходить така лабата. Перший раз навскрізь, аби було дзьобочок, а потім вже рівно, і тоненьке, і лиштокове, і загортаю сюди, і є зазулька. Фігурки відправляють в холодильник і чекають, поки паска підросте. А коли все добре піднялося, змащують яйцем, щоб краще трималися фігурки і була красива скоринка. Тепер будемо пробувати, чи піч готова до пасочки, чи не загаряче, чи можна вже пасочки всаджувати, чи ні. Отак кидаємо папір у піч і дивимося, якщо папір не горить, ми можемо усаджувати. Якщо папір горить, ми мусимо почекати. Одну за одною господиня відправляє форми в піч. Минає година.
От такі у нас вийшли пасочки. Горяни вірять, яка вийде паска, таким буде і рік. Якщо пригорить, треба чекати посухи. Якщо вдасться, як в пані Наталі, то погода буде гарна. Вдосталь і сонця, і дощу. Жанна Дучак, знову Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Це поки що все. Наступний випуск буде о 8:00. Повертайтеся.